На інформ-каналі «Репортер» така експериментальна рубрика. Ми з моєю колегою Кристіною Черноваловою будемо говорити про мистецтво, про кіно, ну, культуру під час війни. Я вітаю тебе, Кристіна. Я вас так. Ми взяли в якості експерименту, взяли і подивились документальний фільм, знятий відомим російським документалістом, 50-річним Андрієм Лошуком. Люди, які більш-менш так мого віку, вони знають цього режисера по документалках, коли він ще працював на більш-менш притомному російському телебаченні, знімав фільми про створення Рунету, інтернету в російськомовній, в російськомовному середовищі. Це було цікаво, теж раджу вільний час подивитися. Але сьогодні ми говоримо про документальну картину, яка називається «Розрив зв'язку». Вона вийшла на початку літа. Дуже багато взагалі сюжетів протягом 6 місяців, що тривають бойові дії на території України. Дуже багато сюжетів беруться за основу нашими документалістами, ну також російськими опозиціонними нашими колегами, які виїхали з Мордору і зараз працюють за кордоном. Чому вразив цей фільм? По-перше, тому що я коротко перескажу його, потім Кристіна розкаже про свої думки. В головному центрі, так, в головному центрі сюжету кілька пар родичів. Чоловік, дружина, мати, донька, брат і сестра. І війна ці родини, вона поділила їх навпіл. Тобто люди спілкуються, деякі навіть живуть під одним дахом, але у них точки зору повністю протилежні. Більш-менш це зрозуміло і спокійно, коли люди, будучи там близькими родичами, вони живуть в різних місцях. Але коли вони живуть під одним дахом, і вони черпають інформацію з однієї там, з однієї домівки, хтось там дивиться телебачення, так, російське, хтось читає там опозиційні телеграм-канали. І для мене, ну, дійсно, поспілкуватися з такими людьми, з повністю протилежними точками зорами, точками зору, було, ну, незвично. І я б відзначив професіоналізм режисера, який, так, ми всі розуміємо, де добро, а де недобро. І що там, займаєш позицію добра, то, ну, все, це легка позиція. Ми відчуваємо, що ми праві. Режисер розуміє, що люди, які проти війни, які засуджують агресора і окупанта, він думками на їхньому боці. Но йому потрібно якось показати, що там батьки, якийсь там брат, чоловік, ну, що він теж їх чує. Не погоджується, але чує. Що тобі запам'яталося з цього документального фільму? Я хочу розпочати своє враження з цитати Галини, вона скрипачка, хто буде дивитися, мене зрозуміє. Вона сказала таку фразу: «Нас ждет катастрофа не тільки економічна, але й чоловічна». І ось на мене, як на мене, то це найкращий опис цього фільму, бо розрив зв'язку тут не тільки інформаційний, не тільки розрив зв'язку покоління, а в першу чергу сімейний. І тут дуже важливо говорити про контраст, який використав автор фільму. Ось навіть цей розділений екран, коли вони на друг друга дивляться і ніби слухають точку зору іншого, але її повністю не підтримують. Це контраст поколінь, це контраст принципів життя, це контраст взагалі розуміння добра та зла. І коли люди дивляться, слухають, але не розуміють, це, як на мене, трішки навіть нонсенс. І дуже круті були такі деталі фільму, коли ділили екран, і одна сторона говорить, а на фоні, наприклад, тієї людини, яка має проросійську позицію, грає телевізор, і там програма Соловйова, Росія-24, та сторона, яка проукраїнська, на фоні неї там були книги, були якісь українська символіка. І ти навіть ось таких маленьких дрібниць розумієш, звідки йде проблема, якими
джерелами інформації користуються люди, бо там, наприклад, я не кажу, що там ті люди, які дивляться програму Соловйова, вони не читають книжки, бо були люди там і дуже досвідчені, освічені, але все культурно освічені, вони... культурно грамотні. Так, і культурно грамотні, але все ж таки чомусь програма Соловйова «Росія-24» для них це було прям, ну, достовірні всі факти, і вони в це вірять. І я вважаю, що це розрив правди, бо у кожного вона своя, і українцю ти не докажеш, що там Росія не розуміє, а росіянину ти не докажеш позицію українця, і ми це побачили на прикладі сестри та брата, які виросли в Маріуполі разом, жили там з батьками. На момент виходу фільму батьки ще не виїхали з Маріуполя, проте її брат, який живе в Росії, каже, що, ну, Росія права. І для мене це була ось така... Ну, я не знаю, я просто не можу зрозуміти цих людей, тому я не можу поставити себе на їх місце та сказати щось належне про них. Але ось так, для мене це розрив навіть не зв'язку, а скоріше розрив правди, бо вона у кожного своя в цьому фільмі. Я б відзначив такий ход режисера Андрія Лошика. Ми багато чуємо, ну, з тої сторони, як то кажуть, що ви не даєте висказатися, висловитися людям, які підтримують так звану спецоперацію, у них там говорять у Московії саме так, що ви їх не чуєте. Ну ось, дали людям висловитися, не перебували, вони все чітко висловили, але краще б вони цього не робили, тому що їх аргументи, ну, дуже, ну, дуже слабкі. Коли ставиш питання, вони відповідають такими штампами, які вже, ну, набридло, відверто кажучи, слухати нам і чути, але совість у режисера і у знімальної групи повинна бути чиста з цього боку. Тому що, ну так, захотів він відзняти такий фільм, щоб йому було приємно, для того, щоб його, скажімо так, творче його его було задовільне, він би поспілкувався з усіма тими росіянами, які проти війни, і виявився би такий фільм. Ось, бачите, ще один там режисер, він, ну як би мовити, дисидент, він там поїхав до Грузії, тому що в Росії його переслідували, і він показав таку картину. Ну, ми самі розуміємо, що самі розуміємо, в якому світі живемо, самі розуміємо, що є там невеличкий відсоток громадян Росії, які це не підтримують, які йдуть проти керівництва своєї держави, і вони там сміливі, вони можуть про це говорити. А ще таке питання у мене теж виникло: чи можливо повернення діалогу між цими родичами? Ну, ми так розуміємо, що на початку там війни вони там обмінювалися кількома там словами. А віриш чи ти, ну, в те, що вони повернуться до розмови, і дітям вдасться переконати батьків, що ракети літять там не там в бази НАТО, а летять вони там в театри, в супермаркети, в бази відпочинку з людьми, там з дітьми? Дійде до цих людей, які все не вірять, що, ну, що вони не праві, дуже не праві. Віриш ли ти, що діалог буде відновлений між цими родичами? Якщо чесно кажучи, то я думаю, що не відновлять вони діалог. Якщо це близькі родичі, мама, донька або там син, батько, то вони не зможуть не спілкуватися, я так вважаю. Можливо, просто політична тема буде відкладена на друге-третє місце. А ось коли це дружина та чоловік, мені здається, у нас були дві сімейні пари такі, мені здається, що вони вже не повернуть ті відносини, які були, бо нам чітко дали зрозуміти, що політична позиція для тих людей, вона важлива, і вони не зможуть продовжувати життя з людиною, яка, наприклад, підтримує там окупацію Криму, Донбасу, Херсонської області. Ну, не зможуть вони змиритися з тим, що живуть з проросійським чоловіком або ж жінкою. Тому я вважаю, що якщо це сценарій дружина-чоловік, то це точно ні. А якщо це сімейні зв'язки кровні, родичі, то я думаю, що все ж таки спілкуватися вони будуть. Хоча також дуже спірне питання, бо у нас була модель сім'ї мама та син. І коли син знаходиться, якщо я не помиляюсь, у Тбілісі, і вона сказала, що я відправила тобі ту твою присягу, яку ти давав там декілька років тому, бо він служив,
і говорив, і каже, що якщо ти був би тут, і тебе би призвали, і ти повинен був бути мобілізованим, я б тебе підтримала, бо я патріот. Тобто вона би підтримала свого сина на вірну смерть в Україні, бо вона патріот, але вона не мама. І ну, для мене це було трішки незрозуміле. Ну, я не знаю, як би повів себе син на місці, якби ось йому так в обличчя це сказали. Ну і знаєте, дзвонити мамі, щоб вона тобі казала «Привіт, фашист», як це нам розказав її син. Ну, я думаю, що це також не пробачиться найближчим часом. Можливо, надалі ситуація буде змінена, і, можливо, хтось змінить свою точку зору, але все ж таки я вважаю, що це не рік, і не два, і не три проблемних відносин. Ми бачимо, що війна, вона не тільки забирає життя, вона вимушено так розділяє родини, ну, в Україні принаймні, тому що там чоловіки мають дбати про дітей, про дружин, вони відправляють їх там, де більш безпечно, там, на Західну Україну, за кордон, і потім місяцями не бачиться. Це теж важливий момент, важливий психологічний. Я не впевнений, що всі родини, які розлучилися географічно, потім зійдуться. Все може бути, ми це розуміємо. І ось тут такий момент, коли в родинах йде така тріщина, прірва. Я навіть знаю такі приклади в Одесі. В Одесі, на жаль, я знаю моїх знайомих, колишніх друзів, між братом і сестрою, коли сестра, яка не підтримує, відверто кажучи, Україну, вона зараз там приховується десь там в невизнаному Придністров'ї, а брат її двоюрідний, він на фронті. Він на фронті, і коли все починалося у лютому, вона відверто йому сказала, що ти фашист. Тобто це не тільки там герої документального фільму, це приклади, ну, в Україні, на щастя, менше таких прикладів, але ось там, в огромній там країні, в громадній країні, ми бачимо, що ось такі злами проходять, відбуваються. Ще хотів запитати, чи знайшла ти для себе якихось таких яскравих персонажів, ну, зі знаком плюс чи мінус, чи портрет психологічний, ну, психофізичний, можливо, тебе там зацікавив. Ну, що це за людина, як вона, чим вона живе, чи чим вона живе, як вона живе. Ну, можливо, такі непересічні особистості. Так, мені дуже не сподобалось, скоріш це не сподобалась пара, а сподобались персонажі і як вони взаємодіють. Це була пара Наталя та її мама. Наталя – психолог, якщо не помиляюсь, то вона живе в Лондоні, практикуючий психолог. І вона розпочала також свою розмову з фрази, що я росіянка, і мені вперше за це соромно. І я кажу, що я з Росії, але я за Україну, щоб мене не побили і не щось погане про мене подумали. І водночас її мама за Росію, її мама донька війни, Другої світової. Звичайно, що для людей старшого віку це взагалі подвійний удар. Але вона за Росію, причому вона не голосувала за Путіна. Ось для мене це був просто резонанс. Людина підтримує війну, але не голосувала за Путіна. Їй не подобається політика, яку він проводить. Була сцена в магазині, де вона підходила, там дивилася ціни і критикувала, що ось знов підвищення, я не знаю вже, чим, за що платити, чим платити, і як їсти, як вживати. Проте вона каже, ні, я за батьківщину. А якщо я за батьківщину, то я за Путіна. І для мене це взагалі не зрозуміло, як так можна? І ось Наталя, вона як психолог, говорить, я працюю з мамою, причому вона каже, що я працюю по техніці боротьби з сектою. Тобто навіть вона витягує маму, ну, нібито з секти, бо пропаганда російського телебачення, вона є вагомою, і вона порівнює її з сектою. І вона каже, я ось призвоню їй, сьогодні проговорюю з нею якісь моменти, і вже під кінець розмови вона там навіть, можливо, щось проукраїнське скаже. Два дні я не буду з нею розмовляти, вона не дивиться програму російських по телебаченню, і все це знову потрібно пропрацьовувати, розмовляти. І ось постійно це ось такі якісь
як сказати, ну, постійна робота, бо мама підтримує Росію, хоча не підтримує Путіна. І я ось не розумію, як так можна жити, і не розуміти взагалі, яка в тебе позиція. Тобто ти за Батьківщину. Я повністю згоден з тим, що своїм таким вибором таких яскравих героїв, тому що дійсно донька цієї жіночки поважного віку, вона робить дуже важку роботу, важливу для суспільства, не тільки там для України, я розумію, що там сотні тисяч, мільйони людей в цьому, але вона не опустила руки. Ми знаємо, що дуже багато людей, які... що там спілкуватися? Так, у мене там за кордоном східним, я маю на увазі там в Російській Федерації ці, є рідні, були добрі знайомі. Якщо вони не зрозуміли 25-го, 26-го, 27-го лютого, що відбувається, нехай все, перекреслюємо, розриваємо зв'язок. Але ось ці, саме ця пара героїв, вона не про розрив зв'язку, вона про відновлення. І вони, і ця жінка намагається десь там ізолентою, десь там ще клеєм, щось склеїти, відновити, тому що це найближча для неї людина. І якщо вона психологічно втратить мати свою, яка ще старенька, але вона жива, це буде не те, що прикро. І дійсно, двічі прикро. І ці люди намагаються врятувати своїх родичів від цього озера там гнівної там військової там чорної пропаганди, і такі люди дійсно вони захоплюють, я можу так сказати. Вони в чомусь там герої, як я кажу, там Росії майбутнє. Якщо вона буде, ця країна збережеться, то саме такі люди, які не дають всім остальним, принаймні починаючи зі своїх родичів, піти там і кинутися зі стелі, туди там десь і потонути, вони роблять дуже важливу справу, і іноді так бажаю, щоб у них вистачало сил і терпіння на такі розмови. Не у всіх вистачає. Відсотків 90 машуть рукою, і та пішло воно все. І розрив зв'язку, так розрив зв'язку. Я бачу це так. І ми це бачимо у фільмі, бо це єдина пара із 5 або 6, якщо я не помиляюсь, яка намагається підтримувати зв'язок. Всі остальні пливуть за течією. Пливуть за течією, навіть вони живуть в одному будинку, там одна пара вже, вона приречена, свої там стосунки там вже до юриста, розлучені і таке інше. Тому дійсно ми рекомендуємо знайти годину. Так, інформації дуже багато, є там свій патріотичний україномовний контент, але якщо за роботу беруться професіонали, ми з Крістіною рекомендуємо подивитися кіно «Розрив зв'язку» Андрія Лошака. Також зверніть увагу на подібну історію, не подібну історію, а на YouTube-канал Екатерини Гордієвої, яка спілкувалася з нашими біженцями, з нашими українцями, які поїхали, хто в Європу, хто поїхав туди за кордон, тому що, дуже багато, 3 години дивитися, але люди по-різному розкриваються, і подивіться на тих людей, які втратили свою домівку, а що вони придбали, знайдіть обов'язково час на це. Я дякую тобі, Крістіна, що ми знайшли теж хвилин 20. Обов'язково наша рубрика із експериментальною переросте в постійну. Дивіться наші продукти на наших соціальних мережах. Обов'язково побачимось. До наступних зустрічей в ефірі. Дякую.